Обговорили на засіданні громадської ради 4 найактуальніші питання, що турбують жителів Тячівщини чи не найбільше. Розпочались функціонування гральних закладів на території району. Місцевих обурює те, що усупереч забороні грального бізнесу такі заклади діють. До прикладу, Вуж Чорній, він розташований поблизу сільської ради. Є підписи мешканців більше 100, які проти того ігрового бізнесу. І рішення селищної ради було прийнято ще у 2011 році про заборону розміщення гральних автоматів на території селища. Навіщо до селищної ради, навіщо до рішення сесії депутатів приймати, якщо вони не виконуються? Є рішення сесії. Я думаю, що в селищі, в селі і в місті немає права ні один підприємець без дозволу рішення сесії будь-яку відкривати діяльність. Якщо її нема, то є вже порушення. Правоохоронці кажуть, наразі відкрите кримінальне провадження. Лише за кілька днів виявили 5 таких закладів. За цим фактом вже проводиться перевірка. Однак часто спритні ділки відкривають незаконний гральний бізнес під перекриттям установ з продажу державної лотереї, що ускладнює їхнє закриття. На даний час наявне кримінальне провадження, досудове розслідування проводить управління Служби безпеки України Закарпатської області. Відтак перейшли до наступного питання. Якість доріг Тячівщини. Люди скаржаться, після капітального оновлення автошляхів на окремих вже утворилися вибоїни. Не було вагонів, як доставити ті якісні висівки гранітні, які мають бути в складі асфальту. Їх не було. І підрядчики на свій розсуд використовували неякісні висівки, тому що час збігав. За словами голови РДА, відповідальність за якість робіт несе фірма-виконавець, яка виграє тендер. Згідно з договором, повинна їх утримувати протягом 5 наступних років. Тому всі недоліки на об'єктах усуватиме саме ця компанія. Говорили і про стан матеріально-технічного забезпечення інфекційного відділення Тячівської лікарні номер 1. Тут ситуація теж не надто тішить. За словами голови районної ради, через брак коштів досі не вдалося зробити капітального ремонту. Однак на сьогодні вже розроблено проектно-кошторисну документацію. Розглядається питання залучення коштів від меценатів. Є люди. Є благодійна організація, і ці люди готові нам допомагати, готові зробити дане інфекційне відділення. Насамкінець, задля захисту дубових насаджень вирішили на черговій сесії районної ради прийняти рішення про заборону вирубки цих дерев.